Уряд України затвердив ще з 19 квітня ФОПи та наймані працівники, діяльність яких була призупинена на час перебування в червоній зоні епідеміологічної небезпеки, зможуть подати заявку на отримання одноразової матеріальної допомоги з державного бюджету України у розмірі 8 тисяч гривень. Да, ну всі ми знаємо, що Закарпаття знаходиться в червоній зоні, і уряд прийняв рішення, що з 19 числа всі підприємства, ФОПи, які були призупинені в зв'язку з тим, що були коронавірусні обмеження, зможуть отримати 8 тисяч гривень, навіть якщо вони отримували їх уже в минулому році. Хочу сказати, що вони не будуть перевірятися, вони будуть отримуватися тим ФОПи і наймані працівники, які через цю пандемію була втрачена в них робота. Варто зазначити, що виплата є одноразовою, оформити яку можна через додаток «Дія» всього у декілька кліків. Так, це буде одноразова виплата. Так, хто має Android, хто має телефон, може спокійно зареєструватися через «Дію» і отримати ці 8 тисяч. Це як підтримка виробника, підприємця, який цей нелегкий час втратив роботу, може зареєструватися. Фактично обмежень ніяких немає, просто документи подати свої, що ФОП, КВЕД і так далі, і зможе отримати цю допомогу. Зберіть пакет необхідних документів та у розділі «Є підтримка» оформіть заявку на отримання грошової допомоги. Треба подати КВЕД про призупинку діяльності документ і вже таким, в якихось великих обмежень це не несе за собою. Це як підтримка в цей нелегкий час наших підприємців і ФОП. Заява на отримання матеріальної допомоги також дозволяє додатково отримати виплату з коштів місцевого бюджету. Рішення про призначення допомоги та її розмір приймають органи місцевого самоврядування. Подати заяву можна протягом 30 днів з дня запровадження червоної зони в області, де ви ведете діяльність.